Перший із 7 запланованих майданчиків готовий. Територія навколо знаменитого Потьомкінського джерела у парку Богоявленському починає облагороджуватися. 18 липня тут урочисто відкривали новий спортивний майданчик. Пішло понад 200 кубів підсипки тільки під цей майданчик. Прийняли робітники 3 міксери бетону. Шалені гроші, шалений об'єм роботи. Але, як бачите, на сьогодні він стоїть. Діти щасливі, щодня бігали, питали, коли ми зможемо тут кататися. За словами Валерія Байтімірова, багато хто з миколаївських чиновників і навіть нинішніх кандидатів у нардепи обіцяв свою підтримку. Але далі слів пішов тільки один. Я завжди ціную людину за її справами і за тим, як вона тримає слово. Тому не казатиму погано про конкурентів, але багато з них нас обманули. Люди знають, хто це, і на нашій сторінці написано, хто нас обманув. Анатолій Дворник дотримав слова, зробив все, що обіцяв. Дякую йому. Мій вибір за Анатолія Дворника. Першими новозбудований майданчик на міцність випробували діти і, звичайно, спортсмени. Я тут постійно бігаю з сином, прибігаю на джерело, ми загартовуємося. У мене щоденні пробіжки і щодня я купаюся у джерелі. Дуже радію, що тут все прибрали, облаштували, поглибили джерело. Тепер от зробили спортивний майданчик. Буде майданчик для йоги, дитячий майданчик, де всі городяни можуть приходити і безкоштовно відпочивати. На прийдешніх виборах ми голосуємо за цю людину. Він зробив більше, ніж говорили його опоненти за цей час. Велике йому спасибі. Анатолій Анатолійович Дворник, тримаємо за вас кулаки і бажаємо перемоги. Анатолій Дворник подякував за підтримку і завірив усіх, що має серйозні плани щодо розвитку спорту не тільки на Миколаївщині, але й у державі в цілому. Дітей треба забирати з вулиць, повертати на спортивні майданчики, відновлювати стадіони, відновлювати культуру спілкування. Цим я буду займатися у Верховній Раді і приділятиму цьому дуже багато уваги. Пообіцяв свою підтримку Анатолій Дворник і у розбудові парку Богоявленського, адже спортивний майданчик – лише перший об'єкт із запланованих. Наступний на черзі – майданчик для дітей.